say, oh my God, I see the way you shine. Take your hands, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. Now I beg to see you dance just one more time. Дякую. Так, у нашій студії артистка Чернігівського обласного центру фестивалів та концертних програм Яна Корольова. Вітаємо в нашій студії. Вітаю вас. Ну, до прізвища відразу хотіла. Корольова. Асоціації ніколи не виникають у інших людей? Тебе не порівнюють з Наталією Корольовою, ні? От дуже часто мені задавали таке питання, може ви родичі там з Наталкою Корольовою? Ні, не родичі. Просто одне прізвище. Так. Так, Яночко, розповідай мені, будь ласка, чим займаєшся зараз на карантині? Грядки, що там, город, що може бути ще у артистки Яни Корольової? Ну, насправді, карантин для мене – це дуже болюча тема, тому що я зазвичай за життя дуже активна людина, я дуже багато працюю, завжди в русі, тому для мене дуже важко сидіти вдома на карантині. Це так, тому я скажу, грішу, чесно скажу, їжджу на грядки, іноді виходжу на вулицю, десь швиденько пробігтися взяти кави, тому що я ще кавоман, я без кави взагалі не можу. Ой, як я тебе розумію. Тому це так швиденько десь, я на Доценка живу, ти знаєте, на Рокосовського, швиденько за кавою. Ну, з собакою гуляю, звичайно, у мене собака є, тому я такий легальний спосіб вийти на вулицю, скажімо так, на прогулянку з собакою. Тобто зараз грядки і город – це, в принципі, твоє основне заняття вдома. Ну, можна і так чим сказати. Чим ще так. Ти любиш займатися? Можливо, якийсь час є для того, аби покопатися в творчості, щось знайти для себе там краще, чимось зацікавитись?
Ну, картини по номерам. Це те, чим я займаюся. Я дуже люблю сформулювати. Зараз затягує цей процес, так. Так, хтось каже, це картини антистрес, там, так. Ну, для мене це таке, що я дуже люблю. Я цим захоплювалася ще до карантину, але не було часу. А от на карантині якраз знайшлась така можливість помалювати, от приділити такі трошки часу творчості. Ну, і, звісно, вчу нові пісні. Шукаю новий репертуар, тому що я думаю, що скоро це все закінчиться і вийдемо назад на роботу до філармонії, буде що показати. Ти готуєшся, можливо, до сольного концерту чи ні? Так, щоб вже конкретно готуватися до сольного концерту, ні, але процентів 60, мабуть, якоїсь інформації я вже так назбирала і в планах є, чесно скажу. В планах є, в мене сольний концерт, я думаю, як і у будь-якої артистки, солістки, це... От, в принципі, з приводу збору твого репертуару, от на що ти звертаєш увагу? В принципі, це те, що зараз в тренді, що на слуху. От зараз ти заспівала пісню, яку, в принципі, співають всі. Я вже 10-й раз, напевно, чую цю пісню. І куди не йдеш, вона завжди лунає. Знаєш, всі там наспівують, ходять цю пісню. Ця пісня, ну, через те, чи що тобі вона... не важливо, що там модно, що не модно. От, ти, те, що любиш, ти співаєш. Те, що мені подобається. От якщо мені запала пісня в душу, то неважливо. Можливо, вона вже дуже-дуже стара. Може, вже її років там і 40, але все одно я її заспіваю, тому що вона мені подобається. А яка така пісня, яка гріє тобі душу? От можеш зараз згадати, от сказати? Прямо, щоб гріла душу? Щоб гріла душу, таку ти дуже любиш. От я її вам її сьогодні заспіваю наступне. Так, я заспіваю цю пісню. Це наступна пісня буде? Так, це буде наступна пісня, я її дуже люблю і вона така от, якраз для душі. Якраз для душі, що гріє душу. Так. Так, от ти сказала, там підбираєш репертуар, можливо, зараз от вокальні свої здібності перевіряєш, щоб вони там не застопорилися, скажімо так, під час карантину, чи перше сьогодні заспівала під час ефіру? Я маю на увазі, репетиції проводиш вдома? Вдома, так? Звичайно, так, звичайно, вдома співаю, але ж одне діло це вдома, а інше діло це, якщо з викладачем. От насправді у нас в філармонії є викладач Світлана Пилипенко, вона дуже гарно з нами всіма займається вокалом, і от не вистачає, чесно, не вистачає розпівок. У мене вдома немає, на жаль, інструменту музичного, щоб я могла сама цим займатися. Тому в домашніх умовах, воно і в домашніх умовах. Скільки ти років вже працюєш у філармонії? У філармонії близько 2 років. Я працюю ще не зовсім. Тобто ти новачок? Ну, можна і так сказати, так. От розпочнемо з того моменту, коли ти прийшла до філармонії. Тобто, взагалі, де ти навчалася, а потім прийшла до філармонії? З твоїх витоків. Спочатку, так? Давайте. Спочатку, музикою. Давай. Музика, я займаюся вже, така страшна цифра, 18 років. Музичний інструмент якийсь опанувала? Акордеон. Угу. Я 9 років навчалась в музичній школі за класом акордеону. От класно було б почути твій вокал разом з акордеоном. Я вже про це думала, чесно кажучи. Так, в мене були такі плани в голові, щоб може зробити якийсь такий номер цікавий, щоб це було. Це було б справді незвично. Я думаю, багато хто здивувався. От подумай над цим. Наступного разу, можливо, щось зіграєш нами, заспіваєш. Було щось цікавеньке. Так, так. Прийшла до філармонії, так? Ми почали з музичної школи, а потім вже філармонія. Так, музична школа. Музична школа я закінчила, вступила до музичного училища ще на той час Равуцького, по класу акордеону також. Але на першому курсі я перевелася на естрадний відділ, тому що все-таки співи взяли. Взяли свої. Так, без співу все-таки нікуди. От, 4 роки музичний коледж. Плідної праці. Так, плідної праці, дуже плідної праці. На естрадно-джазовому відділі. Потім я ще працювала у військово-музичному центрі сухопутних військ Збройних сил України. Так, солісткою. Я працювати почала ще на 4-му курсі, коли була студенткою, а потім вже після випуску, за розподіленням, так сказати, от, пішла туди працювати. І як воно працювалося в оркестрі? Колектив? Супер. Все класно, все чудово. Але ти коли один на сцені, то одна справа, коли там ціла армія людей. Коли з оркестром, боже, це такі відчуття, просто непередивайні враження. Тому я дуже люблю цей час, коли я там працювала насправді. Я всіх дуже сильно полюбила і дуже важко було звідти йти. Але працювала я в той час, коли тільки розпочалася у нас АТО. Угу. Тому мені психологічно важко, я така людина, мені всіх шкода, мені тобто, всіх треба пошкодувати. Тобто, в принципі, можна сказати, що ти і пішла через цю ситуацію, через так? Ситуацію, тому що тобі було так, складно. Так, мені було складно психологічно дивитись на наших солдатів, які там, ну, ми часто їздили у відрядження різноманітні туди, в зону АТО. Тому для мене це було важко.
Ну, важко це як? Ти приїжджала додому, що сльози, істерики? Сльози. У мене сльози були навіть, коли ми виходили за межі, тобто частини або госпіталю. Ну, уявляєте, 18-річний хлопець, наприклад, без ноги. Ой, у мене одразу сльози. Ти стоїш перед людиною, там думаєш, господи, ну які пісні можуть бути? Ну, чесно, там просто стоїш і морально себе дуже важко тримати в руках було. Угу. От, тому... Ну, склалось так, як склалось, все на краще. Тому зараз я працюю в філармонії. Так, пішла до філармонії. Ну, попередньо, певно, був якийсь там кастинг, можливо, прослуховування потрібно було пройти. Звичайно, так, було прослуховування. А пам'ятаю, як прийшла до філармонії, Людмила Геннадіївна мені каже, так, зараз йдемо прослуховуватися. І я така, ой, знаєте, так несподівано, я не готова, так, я не готувалася. Так, вона каже, ні, зараз все, директор зараз послухає. І пам'ятаю, зібралися, ну, чимало людей в залі, наших працівників, там, керівників. І хто перший був, це Макс Пузан. Я його першого побачила тоді з лістів. Він каже, та не переживай, мала, все буде добре. Тобто він так зарядив, підтримав зарядив тебе, так? Позитивом, так. Я пам'ятаю, зайшла на сцену, співає мені, каже, так, заспівайте оцю. Діма Обєдніков каже, так, заспівай мені оцю пісню, оту. І я якось так одну, іншу, третю, п'яту, десяту співаю. Спускається вже зі сцени. А Макс такий каже, все добре, не переживай. Каже, все гарно, тебе візьмуть, точно візьмуть. Ну, дивись, Макс тебе підтримав, це круто. Так. Але Діма Обєдніков там одну, третю, четверту йому заспіває пісню. Він такий може бути прискіпливим. Діма, він прискіпливий, мабуть, був через те, що у нас різножанрова робота. Тобто сьогодні ти маєш заспівати щось серйозне, завтра це щось навпаки таке веселе. Комедія, трагедія, драма. Тобто у нас же завжди різні концертні програми і потрібно дуже багато перевтілюватися. Тому я думаю, через це Діма мене і просив, заспівай мені оце, а я послухаю, як вона і ось це. Тому отак от. А взагалі, як поставився до твоєї персони колектив? Відразу тебе сприйняли там свої обійми, скажімо так, до своїх лав. Ну, я не буду брехати, казати, що ой, у нас все так класно було. Так, тому що всі так кажуть, я чого запитую, тому що всі так кажуть, ой, знаєте, класно все було. В кожному колективі є свої якісь нюанси. Я не можу сказати, що хтось сприйняв там якось так, але насторожно. Знаєте, як до нової людини в кожному колективі так придивляється певний час, там, тому ні, не одразу отак, ой, привіт, наша дорогенька, йди до колективу. Ні, звичайно, але не багато часу пройшло, звісно, і... Я зрозуміла те, що філармонія – це одна велика родина, насправді. Тобто наш колектив – це величезна родина, і ну, ми всі один з одного. Ну, ти сказала, що придивлялися там до тебе, хто так косив? Я теж не, ну, я хто не, не відразу тебе прийняв? Виділити когось, так я не знаю. Ну, які були такі певні моменти? Можливо, це були якісь певні слова, які тебе чіпляли? Ні, такого нічого не було, але... Ну, як я не знаю. Вони придивлялися до мене, а я придивлялася до них. Тобто я не чи можу, хочу я тут працювати взагалі? Я не можу одразу відкриватися, отак от відкритися людям така, яка я є. Може, хтось думав, ай, та вона якась напищена прийшла. Я мало спочатку спілкувалася з усіма, так, щоб прямо на різні теми, на все. Я чисто по роботі прийшла, поговорили там на якісь робочі теми і до побачення, там, до завтра, до зустрічі, до наступної репетиції. Привіт і пока, все. Ну, так, але ж з часом воно все. Це якось так переросло в те, що, ну, справді, ну, родина. Друга родина. Ой, ну це класно. Дай Бог, щоб воно так і тривало далі. А зараз ми пропонуємо все ж таки послухати другу пісню, як ти сказала, та пісня, яка тобі гріє серце. Я зараз сподіваюся, вона зігріє серце не лише мені, а й нашим глядачам. З задоволенням послухаємо. Рисована, длинная, предлинная,
розставить любими саме-саме і самої любіть. Розставить щасливий саме-саме і кому те щастя подарить. Розставить любими саме-саме і самої любіть. І самої любіть. І самої любіть. Дякуємо, Яна. Ну, слухайте, таку пісню заспівала. Я думала, що я знаю цю пісню, тому що ти, коли почала співати там на «Ладоні лінія», то я відразу подумала про Стасу П'єху. У нього така була пісня. Тут чую щось не те. Хто взагалі співає в оригіналі цю пісню? А це пісня «Міли Нітіч». Угу. Просто бо щасливий. Так. Ну, «Міли Нітіч» не так багато пісень, насправді, тому відслідкувати, що вона співає, дуже складно. Це вже достатньо не нова пісня. Я її вже співаю дуже багато років, ще з тих пір, як вона з'явилася, це, мабуть, якщо не помиляюсь, 15 чи 16 рік, десь так. Угу. Ну, я маю на увазі, що вона не занадто популярна. Не занадто популярна. Співачка, тому пісні не занадто що ж вона там співає. Так, але ти десь знайшла цю пісню, віднайшла. Так. Про кохання пісня. А кохання в серці Яни Корольової живе чи ні? Звичайно, я думаю, кохання живе в кожного серці. Але ти попередньо говорила, там 26 років не одружена. Це реклама вже так, насправді я ще не заміжня. От. Ні з ким не зустрічаюсь, так? Ну, особисте життя, воно на те й особисте. Ого, ну я, звісно, не Олег Винник, але інтригу потримаю. Ну, так як Олег Винник тримає інтригу, то вже, занадто. То вже занадто. Це так. Це просто наша перша зустріч, тому я думаю, нам... А люди, вони ж самі додумують, розумієш? Тому розумію. Щоб ми не додумували самі, можливо, ти нам розкажеш? Можливо, наступного разу. Поговорили, називається. Там можна розходитися. Ніякої оригінальної інформації звучати з уст Яни Корольової не буде сьогодні. Ну, щастя, як то кажуть, любить тишу. Тому... Угу. Але з приводу шанувальників, чи багато їх у тебе? Прям таких шанувальників, які там носять квіти, там ще щось. І не тільки квіти. Не тільки квіти, так. Ну, є такі, звісно, є. Приносять квіти. Можливо, там на рецепт. Означають зустрічі. Давай сходимо там в кафе, вип'ємо де-небудь кави. Ну, тебе ж бачать, ти на сцені постійно. Є й таке, звісно, пишуть, пропонують, але з моїм робочим графіком, я вам чесно скажу, це дуже складно знайти час. Ну, я ж працюю не лише в філармонії, у мене ще окрім філармонії... Можливо, є... десь у жовтні там на годинку, так? Бачу, так. Давай зустрінемось так. Через тиждень у мене буде час між однією і другою роботою, можемо зустрітись, випити кави. Приблизно так. Але ну кожна жінка хоче бути щасливою коханою. Звичайно. Ну, робота є робота, то... Можливо, все ж таки треба наважитись уже якось. Я думаю, всьому свій час. Ну, наразі більшість свого часу я приділяю все-таки роботі, тому... Давай так, про що зараз мріє Яна Корольова? Яка така основна мрія? Щоб карантин закінчився скоріше, я вийшла працювати вже чесно, бо вже не можу. А глобально? Глобально? Ну, можливо, я не знаю, можливо, сольний концерт, можливо, хочеш поїхати якесь, на якесь вокальне шоу, там, заявити про себе в столиці. Про вокальне шоу я, чесно кажучи, можливо, заміж все ж таки хочеш вийти. Заміж. Хочу полетати на повітряній кулі. Ось моя мрія така, знаєте, яка вже багато років в голові. Ти екстремалка? Ні, взагалі не екстремалка, ще й боюся висоти, але от є в мене така мрія – політ на повітряній кулі. Тобто завжди таких, ніколи таких вчинків безмежних не робила? Там, наприклад, на байці не їздила? Їздила. Трюки робила? Ні, ну трюки, прям щоб трюки, ні. З мосту не пригала? Ні, з мосту ще не було. Дуже хотіла колись, але потім, мабуть, воно з роками як такий інстинкт самозбереження спрацював, і все-таки до цього я не дійшла. Тому...
І зараз би, напевно, вже не ризикнула? Ні, зараз вже ні. Зараз вже так думаєш, та ну, на що воно треба з того мосту стрибати, а якщо ще щось не стає з тою вірьовкою, ще впаду в ту річку, та ну, тому ні. А ще з твоєю ваговою категорією, коли у тебе скільки там кілограмів, господи, 40, можливо, та? Та можливо, ні, занесе то, не то, в той то, бік. Так здається, а після пасочок так взагалі. Після пасочок. Після пасочок, так. Яночка, я хотіла ще от запитати, да, до філармонії ти прийшла, там все, ну, зараз все більш-менш у тебе класно, друзі є? Звичайно. Такі прям, ну, прям я спілкуюсь з усіма, так? Тобто це, я думаю, нормально. Ну, товариші, колеги, це одне. Так. Одна справа, от насправді друзі, там, за порадою, можливо, звернутися. Там, коли тобі погано, 12 годин ночі зателефонувати і сказати там. Ну, це моя люба подружка Маринка Юрченко. Вона до вас приходила взимку, якщо не помиляюся. От. Ми з нею, вона в нас не нещодавно працює в філармонії, але ми от як зустрілися з першого дня, коли вона прийшла. І так от якось споріднені душі, знаєте. От вона мені як молодша сестра, тобто ми от, подружки-подружки, тому от, Маринка. Можеш довіритися. Звичайно, так. А от коли ти виходиш на сцену, та, наприклад, якась велика концертна програма, там Діма Об'єднікав любить різні програми різного характеру робити в філармонії, та? І взагалі, як ти виходиш на сцену, завжди хвилювання, оце присутнє, стрес перед виходом на сцену, чи вже ти навчилась якось ну, свої вгамовувати емоції і нормально виходити на сцену? Коли це якась глобальна програма, це зазвичай 2-3 дні концертні. Так? Тому перший день це, звісно, таке стоїш за кулісами, думаєш, боже, зараз би хоч би вийти, гарно заспівати, нічого слова не забути, рухи не забути. Я про слова, знаєш, у нас актори говорили, ну, в принципі, таке завжди з усіма буває, знаєш, сідаєш, іначе так багато тексту в голові, а потім все. Білий листок бумаги. Все, нічого немає. Буває таке? Буває, буває ще як буває. Тому, ну, я вже трошки навчилася, коли це українська пісня, там вже якісь є українські слова, які там найбільш вживані в піснях, і вони якось на автоматі самі собою заміняються. А якщо це англомовна пісня, то також. Але, ну, в принципі, в мене було, мабуть, таке тільки декілька разів, щоб я забувала слова на сцені. А так, ми, коли ж готуємо програму, то ми це все дуже задовго вивчаємо, тому на глобальних, на якихось концертах такого, мабуть, і не було. А десь такі от маленькі концертні програми, які готуються там буквально за декілька годин, там дзвінок, алло, у нас там сьогодні концерт, давай приїжджай швиденько, там виїжджаємо через півгодинки. От такий план. Тоді може бути таке, що десь щось там забула, чисто через те, що це все от так от швидесенько робиться. А от перед тим, як ти виходиш на сцену, чи бувають у тебе якісь такі моменти, що от там хтось молиться, хтось там... Я хрещуся завжди. Так, хтось якусь молитву там читає, хтось сідає на сценарій, якщо це актори, там вони обов'язково сідають на сценарії. Ну, де у кого такі є моменти. У тебе такого моменту ніякого немає? Я тільки можу перехреститися, і то, коли встигаю, тому що це може бути там декілька виходів за один концерт, і тому швидесенько там десь перевдівся, і ти вже чуєш, що лунає вступ твоєї пісні, ти швиденько біжиш на сцену і буває, десь не встигаєш. А так, в цілому. Воно якось заспокоює, знаєте. І ще, ну дивись, у кожного артиста бувають такі казусні моменти, насправді, на сцені, коли там хтось і туфлі, знаєш, там летіли десь, і ну, підбори випадали, і все, все, що завгодно було. Хтось у сукні там заплутався. У тебе були такі моменти незручні для тебе? От в сукні заплуталась 7 березня, до речі, на концерті. Вона була задовга, і я підборами, виходить, так трошки зачепила, і стою так на сцені, і розумію, що там так, стоп, сукня, сукня, якось треба йти далі, а в мене сукня. Але якось вона сама собою там відпала, все нормально, пішла далі співаю. Так, щоб там... Бог тебе милував. Милував, дякувати Богу, і так. Яночко, я пропоную, вже час у нас завершується, на жаль, бачиш, як все швидко дуже промайнуло. Дуже швидко. Тому ще одна пісня у нас є, ти зараз її заспіваєш, а ми прощаємось з нашими глядачами. Бережіть себе, на все вам добре, залишайтеся вдома.